Без води сьогодні залишаються мешканці кількох вулиць мікрорайону Сонячний у Тернополі. Крім житлових будинків, води немає, друга лікарня, пологовий та дитячий будинок, онкодиспансер та дитяча обласна лікарня. Водопостачання припинили ввечері 10 квітня через аварію на каналізаційному колекторі поблизу перехрестя вулиці 15 квітня і проспекту Злуки. Якщо все піде за планом і не перешкоджатиме дощ, ремонт планують завершити до опівночі 11 квітня. Повноцінно подавати воду в оселі тернополян водоканалівці планують вже вночі, у крайньому випадку завтра вранці. Кілька вулиць мікрорайону Сонячний сьогодні залишаються без водопостачання. Серед будинків та об'єктів і Тернопільська міська лікарня номер 2. Те, що вода не в кранах, а у відрах, для медиків не біда. Важливо, що її набрали вдосталь, розповідає заступник головного лікаря другої міської лікарні Станіслав Паламар. Перед тим, як водоканалівці прийняли рішення припинити водопостачання через аварію, медиків заздалегідь попередили. Вчора в нас було повідомлено нашу лікарню водоканалом, що сьогодні не буде води, буде перервана подача, тому ми вчора зробили запас води в лікарні в достатній кількості. І сьогодні проводяться всі планові операції і надається медична допомога хворим в повному обсязі. Аварія поблизу перехрестя вулиці 15 квітня і проспекту Злуки трапилась по обіді 10 квітня. Аби дати людям можливість запастись водою, повністю постачання припинили близько 23-ї години. До пізнього вечора на місці аварії водоканалівці намагались з'ясувати причину. Серйозною перепоною у роботі став рекламний щит, демонтувати який вдалося тільки ввечері. Через те, що не було підйомного механізму, який би міг оперативно забезпечити демонтаж цього білборда, ми на тривалий час затримали початок робіт. Зважаючи на це, десь було проведено перепланування підготовки, в тому числі робіт, і беручи до уваги те, що люди не були попереджені, ми прийняли рішення не припиняти водопостачання. А без припинення водопостачання ми не могли приступати до припинення ліквідації аварійної ситуації, оскільки стоки безперервно поступали. Тому ми, наскільки могли, локалізували ці витоки, які були, так, щоб вони не створювали шкоди для людей, але в той же час дочекали до вечора, дали попередження через засоби масової інформації по тих вулицях, де відповідно планувалося відключення води. І вчора з 11 години вечора ми дійсно припинили водопостачання цілого мікрорайону. Сьогодні вранці почали добиратись до місця аварії. Каналізаційний колектор на глибині 6 метрів. Окрім того, зважаючи, що аварії на цій ділянці траплялись неодноразово, вирішили принагідно замінити близько 30 метрів труби між двома колодязями. Працювати треба обережно, каже Володимир Кузьма. Небезпечні і зсуви ґрунту. Наразі є ще у нас проблем, це те, що в зоні розкопки знаходяться кабельні лінії, які перетинають нашу мережу, відповідно, це також ускладнює роботи. Крім того, поруч йде труба газова, це також певна небезпека при розкопуваних роботах. Тому є багато факторів, які десь перешкоджають, але це все враховується і стараємося все ж таки роботи проводити планомірно і виконувати заплановані дії. Якщо все піде за планом і не перешкоджатиме дощ, ремонт планують завершити до опівночі 11 квітня. Повноцінно і за графіком подавати воду в оселі тернополян водоканалівці планують вже вночі, у крайньому випадку завтра вранці.